сказати, подивіться, шановні всі чесні отці, з перших днів тут церква соборна. Тобто тут і греко-католики, і я православний київський патріархосвященник. І автокефальна церква. Це перший кирпичик, і сьогоднішня ніч – це великий кирпичик і фундамент до завтрашньої помісної церкви. Подивіться так само, я був свідком побиття студентів, там от, коли били беркутівці. Це був перший дзвіночок. Сьогодні влада показала нам другий, великий дзвіночок. І це їх можуть били дзвони Михайлівського монастиря. То може вже дзвонить для того, щоб ми всі виходили, щоб ми вже йде при храми і були тут. Разом з нашою пастою, яка... І де ти був останні 4 години, коли не було сигнала? Виходьте. А ти не міг комусь іншому дати, щоб хтось замість тебе сидів і переключав? Невелика кількість священників, так? І єпископи. Але перемога була велика. Так а похір, що вдома, треба було взяти пива і когось посадити за пиво, щоб йшла трансляція. Укрстріма 30 тисяч, вони статичну картинку тримають. Все, Бодя, я кручу через зустрім, не власть вже взагалі. Ми, можливо, не маємо такої перемоги і такого успіху. Тому хай Господь робить всіх нас мудрими. Я спав. Хай Господь дарує всім велику любов у серці, щоб ми з цією любов'ю і невідступність, якою ми проявили сьогодні, відтісняючи беркут і зламавши їм хребет, щоб ми діяли надалі. Благословення Господнє на вас, то благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Можеш ще спати. Амінь. Дякую всім. Дякую, друзі. А ми зараз продовжимо наші денні чування. Ми тут всі зібралися. Зібралися, щоб врешті-решт побачити один одного. А хіба це не так? Хіба це не правда? Ми зібралися на головному майдані нашої країни для того, щоб подивитися в очі один одному. Бо ми один одного любимо, бо ми один одного поважаємо, бо ми один одного захищаємо, бо ми миролюбивий народ. Але якщо нас розізлити, якщо нас принижувати, то кожен з нас стоїть один за себе, один за всіх, всі за одного. Тому що те, що тут відбувається, вже називають революцією гідності. Тому що ми не дамо себе принизити, ми великий народ. Ми таким були і ми доведемо це зараз, ми вже довели. Ну що, поспіваємо ще, правда? Берегтимуть ці квіти все своє життя. От є картинка, і бачиться на канал. Є телефон, і бачиться з телефону. Є ще один телефон, і бачиться ще один. Опа. Украсти сторону дерева, ніхто тебе не захистить. Як насувається пітьма, то я земля йде в пітні. Коли мовчать усі, а ти не бійся, третя зброя. Не залишай себе і ти, не загасить усі вогонь. Це починається, коли ти ставиш крапку в пітні. І твоя історія на надії нас покраю проле. Це починається, коли затиснеш волю у руці. І правда знову як любов, якраз тоді тебе знайде. Пошло, і ми самі в шоку.
робимо з полога. Ви от жарту відбуваєте. От серце до серця і додаю. І ви, браті, бути спільне бачите, бути спільне віємо, все спільне, і тільки так. Бачите, вже забори огородись. Батькам своїм розказують. І своїм хлопцям розказують. Такі ми люди українці. Нічого не отнять у нас. Які ми русські. Ми, може, русські язичні, англоязичні. Мохрий. Ну, да. І Зубков. От такі ми живе. Я родився в Івано-Франковське, у мене жена родилась в Приморському краї. Переслана в Москві. А ми путешествуємо, ми такі методами изучаємо людей. Я родился в Луганской области, вырос у нас. Сейчас живу в Киеве. Я в Киеве. Ну, как все мы. А жена, ее бывшая, он вот это скажи, да? Как это можно аллогировать? Красивый абсурд. Я теперь, ну, нормально. А теперь я с бывшим мужем здоровый, здоровый. Ну, так судьба, так играет Олимпур. Це партійна екскурсія гра. Читаєте, тут зімна два місяці. Це за події біля адміністрації. Президента. Ми хочемо.